Jerusalem Matins. Usually this Matins you pray on Good Friday night, today. And all of you may follow me. Page 3. Сторінка 3. Сьогодні ми молимося, будемо розпочинати Єрусалимську путню. In that moment, when we will change the language, Ukrainian, you just read, follow the readings by English. Glory to the Holy Conception, giving
clings to you. Your right hand holds me fast. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory be to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory be to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory be to you, O God. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Господи Боже, мого спасіння, я не кличу вночі перед собою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили своє вуха до мого благання. Душа моя наситилася горем, і життя моє наблизилося до шрамову. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я стаю чоловік, що допомоги немає. Поміж лицями моє ложе, немов биті, що лежать у могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтягли з руки твоєї. Поклав ти мене глибоку яму, темряву та безодню, тяжить на мені твій гнів, і всіма хвилями твоїми відвиш мене. Ти далек від мене моїх друзів, зробив мене для них осторожними. Мене замкнули, я не можу вийти. Очі мої стягнулися і спочали до Тебе, Господи. Щодня взиваю до Тебе, протягаю мої руки. Хіба не мертвих чуда, хіба до тіні встану, що з Тебе хвалити? Хіба зіщатимуть вони Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої темряві будуть відомі, і Твоя ласка в землі забуття? Ощу, Господи, до Тебе я взиваю, і моя молитва вранці мені назустріч. Чому, Господи, кинути мою душу? Чому ховаєш своє обличчя від мене? Я безталанний, виконаю змаху, я перебуваюсь, страх твій укриваю. Змій пронісся наді мною, твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, всі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша й друга, а із знайомих у мене тільки тені. Господи Боже, мого спасіння, я не кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили своє вухо до мого благання. Page 7, Psalm 102. My soul gives thanks to the Lord, my being bless His holy name. My soul give thanks to the Lord, and never forget all His blessings. It is He who forgives all your guilt, who heals every one of your ills, who redeems your life from the grave, who crowns you with love and compassion, who fills your life with good things, renewing your youth like angels. The Lord does deeds of justice, gives judgment for all who are oppressed. He made known His ways to Moses, and His deeds to Israel's sons. The Lord is compassionate and love, slow to anger and rich in mercy. His wrath will come to an end. He will not be angry forever. He does not treat us according to our sins, nor repay us according to our faults. For as the heavens are high above the earth, so strong is His love for those who fear Him. As far as the east is from the west, so far does He remove our sins. As a father has compassion on his sons, the Lord has pity on those who fear Him. For He knows of what we are made. He remembers that we are dust. As for man, his days are like grass. He flowers like the flower of the
reaches out to children's children, when they keep his covenant in truth, when they keep his will in their mind. The Lord has set his sway in heaven. Canaan is ruling over all. Give thanks to the Lord, all his angels, mighty in power, fulfilling his word, who heed the voice of his word. Give thanks to the Lord, all his hosts, his servants who do his will. Give thanks to the Lord, all his works, in every place where he rules. My soul, give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, all his works, in every place where he rules. My soul, give thanks to the Lord. Господи, почуй мою молитву, Твої вірності не прилуку своє до мольби моєї. Вислухай мене в Твоїй правді, і не входь у совість Твоїм словою. Мої душа від Тебе кладеться перед Тобою, бо Твою душу зітворено життя моє довше землю, і все мене пітьміє, як давно поплевих. Дух і трожиться в мені, серце моє шукається в мені всередині. Я згадую їх давні, роздумую над усіма вчинцями Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе посягаю мої руки, моя душа справа за Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий обличчя мене, щоб я не став, як ті, що сходять у воду. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені до великої сніги ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, дорогі мої, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рідній землі. Живи, Господи, мені поради, у справедливості Твоїй веди скорботи мою душу. І мені Твоєму знищ моїх супротивників, і вигуби всі навики душі моєї. Бо я Твій слово, Господи, почуй мої молитви, і не входь у совість Твоїм словом. Нехай Твій добрий дух веде мене по рідній землі.
suffering, for those who kept you, and for their salvation, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. That we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Grant and save, have mercy, and protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Rememberemos for the immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God and our Virgin Mary, together with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. To you, O Lord. For all glory, honor, and worship be to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Lord, has revealed himself to us. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Give thanks to the Lord, for he is good. His mercy endures forever. They surrounded me, they encircled me, but in the name of the Lord I have overcome them. No, I will not die. I will live and declare the works of the Lord. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The builders own doing. I marvel in our eyes. Precious spices, but the corruption of death, heavenly love of Christ. Величаємо тебе, житті наше Христе, що за нас учора розп'явся.
study, and your statutes are my counselors. In a new tomb you were laid, O Christ, and have made your new nature a holy man, rising from the dead by your divine power. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Word of God, we in you, God of all things are you, with the Father and the Spirit most holy praise, and we glorify your very divine, now and forever and ever. Amen. Oh, we call you blessed, Joseph's most pure, and with faithful hearts we honor the burial suffered 3 days by your Son, who is our God. We extol your Christ, O God, who yesterday were crucified for us, and placed in a tomb gloriously granting life to those in Свій ще мої Господеві, помолімся. Наступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, благословенну, славну, владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо благословилося Твоє ім'я і прославилося Твоє царство, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Достойно є величати Тебе, життєдавче Христе, що вороту зруйнував, і насилля диявольське розорив. Достойно є величати тебе, життєдавче Христе, що ворота зруйнував, і насилля диявольське розорив. Your hands have made me and fashioned me, even as standing I shall learn your commandments. Right is it indeed, maker of all things, to magnify you for by your divine pleasure have we all attained victory over the flesh and rescue from decay. They that hear you will laugh and they see me, because I hope in your words. Earth is trembling shook, and the sun concealed its face of darkness, for the light unwaning that shines from you, with your body sank to darkness and then gray. Your truth also remains from one generation to another. You have established the earth, and neither abides. Joseph did you reverently in a new tomb, O Savior, and lamenting sang to you a funeral hymn fitting for God.
sepulchre, for by your burial we are set free from death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. O eternal God, Lord of our King, and most Holy Spirit, protect our country from all evil, blessing us with peace and freedom evermore, now and forevermore. O most blameless and most holy Virgin, keep the Church from every dissension free, blessing us with peace and love evermore. Right it is indeed, life-bestowing Lord, to magnify you, for upon the cross your hands are thread, and the strength of our dread foe have you destroyed. Прищемний Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, величну нашу Богородицю, Христну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти святий єси, Боже наш, що на славному престолі Херовимському спочиваєш, і Тобі славу посилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим та і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і навіки вічні. Всі народи пісню приносять на Твій похорон, мій Христе. Всі народи пісню приносять на твій похорон, мій Христе. Look upon me and Be merciful to me, according to the judgment of those that love your name. From your cross he brought you, the Arimathean, and in your grave he laid you. Order my steps in your word, and let not any iniquity have dominion over me. Women bringing spices came with loving forethought, your dew of myrrh to give you. Rivers of water have run down from my eyes, because I kept not your law. Joseph greatly blessed, bury now the body of Christ, the life bestower. The righteousness of your testimonies is everlasting. Give me understanding, and I shall live. Joseph says to me, helped by Nicodemus, the body of his master. Many are your tender mercies, O Lord. Quicken me according to your judgment. O Son of God and King of all, my God, my Creator, how have you accepted suffering? Let my prayer draw near to you, O Lord. Give me understanding according to your word. All the powers of heaven were filled with fear when you saw you dead. Let my supplication come before you, O Lord. Deliver me according to your word. With love and fear we honor your passion. Grant us the forgiveness of our sins. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Triune Godhead, Father, Son, and Holy Spirit, upon your word have mercy, now and forever and ever. Amen. On the resurrection of your Son, O Virgin, grant us to look
multitude of your mercies blot out my offense. Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. For I acknowledge my iniquity, and my sin is always before me. Against you alone have I sinned, and done what is evil in your sight, that you may be justified when you speak, and win when you judge. Behold, in wickedness I was conceived, and in sin my mother bore me. For you see, you have loved truth, you have shown me the hidden and secret things of your wisdom. Sprinkle me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Make me hear joy and gladness, the bones of her crushed shall rejoice. Turn your face from my sins, and blot out all my lawlessness. Create in me a pure heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not from your presence, nor deprive me of your Holy Spirit. Give me again the joy of your salvation, and sustain me with your sovereign Spirit. I will teach transgressors your ways, and sinners will return to you. Deliver me from blood guilt, O God, the God of my salvation, and my tongue shall rain out your justice. Lord, you will open my lips, and my mouth shall declare your praise. For if you wanted sacrifice, I would have given it. You will not take pleasure in burnt offerings. A sacrifice to God is a contrite heart. A humble and contrite heart God will not spurn. Deal favorably, O Lord, with Zion in your good pleasure, and let the walls of Jerusalem be rebuilt. Then you will be well pleased with the sacrifice of righteousness, oblations and whole burnt offerings. Then they will lay cast upon your altar. То хвилею морською колись гнобителям, учителям покрив, того діти, спасенних під землю поповали, а ми, як діва Господеві, співаємо, славного прославився. Слава Господу Святому, поревеню Твоєму. Господи Боже мій, співи похоронні пісню надгромно я тобі заспіваю, що похороном своїм хід мені до життя відкрив, і смертю своєю смерть, і аду мертвий. Слава Господи, Святому поревеню Твоєму. Горі на престолі і долі у гробі, небесній і земні, роздумуючи над смертю Твоєю спасені, схвилювалися Богом понад розум, було бачити тебе мертвим, життєдаче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щоб своєю славою все сповнити, дійшов ти в глибини під землі, і твій до тебе не скрилося
their flesh suffered, yet the Godhead remained impassible. That which was corruptible in your human nature, you have transformed to incorruption, and by your resurrection you have revealed the fountain of immortal life. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Thou as King over mortal men, but not forever. Laid in the sepulchre, mighty Lord, with your life-giving hand, you have burst asunder the bars of death. To those who were raised from slept in the tombs, you have proclaimed true deliverance. O Savior, who are become the firstborn from the dead. Giornato vose and clothed about you not and held them fast in their belly over them, wail for serving as a figure of you, who have suffered and was buried in the tomb. He lifted forth from them on the cemetery as from a bridal chamber, and he called out to the watch, O you who keep guard them, fallenly and in vain you have forsaken your own mercy. Ще ще мирю судебі помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Благий цар, миру і спас душ наших, і тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Хто безодню замкнув мертвим, видиться і смиренно, і плащаницею оббитий у гробі кладеться, як смиренний і безсмертний. Жінки прийшли помазати його миром, плачучи гірко і кличучи. Оця субота є благословенна, бо в ній Христос уснувши, воскресне тридневний, Вседержитель світу на хрест піднесений, і ридає все творіння, бачачи його наго розп'ятим на дереві. Сонце проміння сховало, і зорі погасли, земля ж, і з великого страху затряслася, і море побігло, і каміння розпалилося, багато гробів відкрилось, і тіла святих людей повставали, а те внизу стогне, а юдеїв зловмишляють мовити Христове воскресіння. Жінки ж взивають, оця субота є преблагословенна, бо в ній Христос уснувши, воскресне тридневний. speech, be delivered from the fiery furnace. Is laid a corpse without breath in the tomb. For our salvation is He, God our deliverer. Blessed are you. Glory to your Father, Gloria, O Lord. Thou was wounded in the heart when I received Him. For so I was pierced by the spear. Consumed by divine fire, from the lamp, our salvation was seen. O God, our deliverer, bless you, O happy tomb. He received within itself the Creator, as one asleep, and it was
salvation, who sing, O God, our deliverer, blessed are you. Wonder best serves he who delivered the holy children from the fire furnace. He laid the corpse without and breathed in the tomb for our salvation to sing. O God, our deliverer, blessed are you. Жахнися від страху, небо не спихнуться основи землі. Господу мерці рівняється той, що в ним живе, і малого де виховається. Антропи благословляйте, священники співайте, люди прославляйте його по всі віки. Слава Господи, святому погребенню Твоєму, занурено пречистим храм, а він відбудовує занепалу скинію до першого Адама аж до Адового сховища, зійшов другий, що в небі живе. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Слава Господи, святому погребенню Твоєму. Радилися від учеників, Йосиф вже з Ариматеї, сміливо діє, побачивши Бога в усіх мертвого і наго, випрошує і ховає його, кличучи, отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Господи, Отця і Сина і Святого Духа Господа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Онове чудо милосердя, несказане терпіння землі своєї під землею запечатується той, що в небі живе, і облесником обмовляють Бога. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Благословимо, поклоняємося Господеві, оспівуючи, призносячи його по всі віки. Жахнися від страху небо, нехай слов не лихнуться основи землі. Ось бо мерців рівняється той, що в небі живе і в малому гробі дивно ховається. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте його по всі віки. Page 57. Let us briefly extol the Theotokos and the Mother of Light in humans. With God for me a mother, behold he is son of the Son, whom you conceived and speak in your womb. For I shall rise and shall be glorified, and as God I shall exalt in everlasting glory. Those who magnify you with faith and love. Glory to your holy burial, O Lord. O song without beginning, in ways surpassing nature, was I blessed and no strange birth, for I was carried for life. But now beholding you, my God, how lifeless corpse, I am pierced by the sword of bitter sorrow. Arise that I may be magnified. Glory to your holy burial, O Lord. My mind, O Lord, of
exceedingly. Let all those born on earth be glad, for hell the enemy has been despoiled. Your women come to meet me with sweet sighs, for I am delivering Adam and Eve with all their offspring. And on the third day I shall rise again. Weep not for me, O mother, beholding in them a sepulchre, the son whom you have conceived without sin in your womb. For I shall praise and shall be glorified, and as God I shall exalt in everlasting glory those who magnify you with faith and love. Ще іще мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корми нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичницю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Помилуй, Господи. Тебе, товарить усі сили небесні, і тобі славу посилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Amen. Holy is the Lord our God. Свят Господь Бог наш. Holy is the Lord our God. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліть
from all his works, suffering death in accordance with the plan of salvation. He keeps the Sabbath in the flesh, and returning once again